Перед початком створення мультика п'ятеро жителів Маріуполя обговорюють, яким він має бути. Тренерка з анімації Алла Мельничук записує ідеї. Далі учасники майстер-класу вирізають елементи з кольорового паперу. Ганна Осіна вирізає ялинку. Каже, анімацію створює вперше. По-перше, мені дуже сама цікава ця ідея. І просто як людині, і як мамі двох донечок, з якими я так само перейму цей опит і навчу їх це робити. А ще мені дуже сподобалася сама ідея створити новорічну живу відкритку, яку я листівку, яку можна подарувати друзям, які знаходяться далеко від мене зараз. Андрій Степанов малює фон, на якому зніматимуть анімацію. Взагалі, я раніше якось намагався, щось в комп'ютері робив, але не дуже прям цим професійно, чи щоб щось дійшло до завершення. Тобто просто як для себе щось, якісь невеличкі проєкти. Хочу, щоб під ялинкою було багато сюрпризів та подарунків. Ось такі. Різні, з смаколиками, потім, щоб зібрати їх, віддати їх дітям. Що напередодні свят всі сподіваються на дива. А дива, очікують, що хтось ці дива буде їм робити, а інколи треба робити ці дива самим. Вирізані елементи фотографують на смартфон. Отримані знімки обробляє мобільний додаток, розповідає тренерка з анімації Алла Мельничук. Якщо знімати повноцінну анімацію, то, звісно, це дуже багато етапів. Це і створення сценарію, і робота з образами, з героями, проробка фонів, проробка персонажів. Дуже-дуже-дуже багато кропіткий процес. І, звісно, не дарма кожна секунда анімації, вона коштує сотні і тисячі навіть доларів. Для нашої майстерні це, скоріше, про взаємодію людей, про співпрацю, тому що це спільні якісь анімації, спільні сценарії, тому це більше не про власне анімацію, а про її створення, про процес комунікації людей між собою. Особливо зараз, коли важко в нових містах інтегруватися людям. А це готова анімація маріупольців. Тарас Бурак, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.